Таке враження, що усі мешканці вийшли сьогодні на демонстрацію. Зараз будемо їхати. Алло? Такої кількості людей я не бачив. Це невеличке місто, але це багатотисячне. Ці колони тягнуться на півміста. Вони прийшли на площу. Думаю, що зараз буде тут мітинг, ми щось послухаємо. На плакатах написи «Ні фашизму». І люди виступають проти лозунгів, проти дій праворадикальної партії, яка поширюється у Німеччині. Ну, я не бачу тут багато іммігрантів, тобто корінні німці теж занепокоєні відродженням фашизму. От АСД. Люди йдуть і йдуть. Thank you.
Величезна кількість людей, майже півгодини йшли, перекривши центральні вулиці, і на площі вже немає місця. Люди всі не змогли туди розміститися. Ми зараз обіцяємо щось зробити, щоб відкрити рух. Aber ich weiß auch, dass wir jede Menge Achtung, Respekt füreinander einstehen und Freundlichkeit, ich nenne es Nächstenliebe, brauchen, um ein friedliches Miteinander zu erhalten. Площа вже вщент заповнена мешканцями.